Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні розглянемо компонентну акустичну систему від компанії JBL, серія Club, модель 605 CSQ. Динаміки розміром 16,5 см. Поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас запаковано все. Так, тут ми маємо два кросовера, два високочастотних динаміка, твітери, монтажний комплект, додаткові чаші для твітерів, фірмові наклеєчки металеві. Ось такі проставки для зручної фіксації динаміків в посадочному місці. І два динаміки. Динаміки з захисними решітками металевими постачаються. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даних динаміків, даного комплекту динаміків, заявлена 95 Вт. Максимальна 285 Вт. По глибині монтажна динаміки мають 42 мм. Магніт закритий, бачимо, корзина з пластику зроблена. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема, дифузор з карбону, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена 92 дБ, опір динаміки мають 3 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту динаміків ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.